Знімальна група спільно з селищним головою працювали над сюжетом про стан берегоукріплення на річці Шопурка. І випадково стали свідками ситуації, як просто посеред водойми водій миє свою автівку. На зауваження очільника селища молодик не відреагував. Ходіть сюди, скажу вам, скільки заплатите, що миєте машину. Тамтешні кажуть, тут регулярно миють не тільки машини, а й коней з возами. Миють і машини, ну, і вози приходять та миють. Всі купаються тільки внизу, а вверху миють машини або буває. Звісно, що ні, бо там читати люди, діти се купають. То все, ну, мішає. Негативно, тому що в нас є дуже багато заправок, де можна помити машину. Але не всі люди це розуміють. Хтось хоче зберегти кошти, але з іншої сторони вони думають, що річка – то є і помийна яма, і все. Виходить, люди бачать, як у річці миють машини, розуміють, що це погано, але ніяк не реагують. Зате екологи б'ють на сполох. Мити транспортні засоби у водоймах категорично заборонено. В машинах знаходяться двигуни, і відповідно він працює на паливно-мастильних матеріалах. Потрібно знати одну таку річ, що коли одна капля впадає таких нафтопродуктів у воду, відповідно утворюється плівка. І при потраплянні однієї крапельки води вже забруднюється 600 літрів води. У результаті це призведе до зменшення, а потім і зникнення риб та всього живого у водоймах. Крім того, вода йде вниз за течією і забруднює прибережні смуги. А наслідками для людей після купання у такій воді можуть бути подразнення шкіри, дерматит, алергія. На жаль, у нас це досить погано контролюється в Україні, але все ж таки водним кодексом передбачено штрафи і покарання. За цим слідкує екологічна інспекція. Заходимо на сайт Департаменту екології та природних ресурсів Закарпатської ОДА. Дійсно, одна із функцій Держекоінспекції – нагляд, контроль за додержанням вимог законодавства у сфері охорони навколишнього природнього середовища, раціонального використання, відтворення та охорони природних ресурсів. Знайшли телефон прямої гарячої лінії, аби отримати консультацію, як діяти з нашим гореводієм. На іншому кінці лінії, кажуть, передзвонять через півгодини. Через годину телефонуємо ще раз. Ну, і ще не пізно з'являлося. Щоб я це просто я людей не маю, що вони всі на перевірках. І зараз я ще раз прописовую. Я вас розумію, що це таке. Я пам'ятаю, що зверталися. У мене ваше звернення лежить. На превеликий жаль, екологічну службу дуже скорочують і скорочують самих інспекторів, які повинні відповідати за той чи інший район, за яку вони відповідно контролюють. Це насправді дуже велика проблема в Україні, і варто би було дуже переглянути це питання. Насправді, чи варто зменшувати, і навіть враховуючи таку ситуацію Україну, зменшувати штатних працівників тих, оскільки саме інспектори проводять контроль, вони мають спеціальні для того документи, які можуть при такій ситуації зловити, впіймати, наказати громадянина, який створює певні мови. Відповідно, і мають бути попереджувальні якісь знаки або якісь інформаційні знаки, оскільки не всі люди обізнані у галузі екології, не всі вчилися на екологію. Зрозуміло, чекати реакції екологічної інспекції ні порушник, ні знімальна група не стали. Тож звернулися до місцевого пункту охорони громадського порядку. Метрів за 30 від моста вниз по течії. Вас 2108 білий машин. У вас зафіксовано на камеру. Всі вжиті заходи щодо встановлення автомобіля та водія, який знаходився на даній річці, і буде відповідно притягнуто до відповідальності. Забруднення навколишнього середовища 152 кодексу про адміністративні правопорушення. Передбачено. Є відповідальність матеріалу, будуть направлені скеровані на розгляд адміністративної комісії. Розмір штраф. Це визначається членами адміністративної комісії. Розмір штрафу визначатимуть члени адміністративної комісії Великобичківської селищної ради. Але ця проблема має іншу сторону. Адже якщо порушника притягнути до відповідальності, водій сплатить штраф, розмір якого не такий вже й суттєвий. Чи вплине це у кінцевому рахунку на його свідомість, аби надалі не забруднювати природу? Та чи стане прикладом для інших? Це стосується двох сторін – екологічної культури людини і економічної такої культури людини. І ці дві вже речі вона порушує, тому що екологічна культура
показує, що краще не зливати, правда, якісь отруєні речовини в річку, бо там загине риба, там якісь інші істоти, ракоподібні, комахи також загине. А економічна культура вказує, що ну, скільки ти заробляєш, маєш машину, то постарайся або мити її вдома, наприклад, водою, яка десь тече в відповідні місця, або заплати, і це піде на користь також країні. Екологічний референт каже, хоч мийка машини у річці з погляду церкви – легкий гріх. Проте гріх, тим паче, якщо людина свідомо та систематично це робить, то може перейти і у важкий гріх. Церква вважає негативним явищем, бо людина відповідає. Дома вже вона не засмітить собі квартиру, чи дім, чи будинок. Так само має виявляти і знати про природу, створену Богом, як тимчасовий дім, де вона перебуває і який залишить нащадкам. І не тільки нащадкам, інші люди прийдуть після того. Я часто бував на річках, де відпочивати ходили, шукаю місця, там вже засмічено, там засмічено, там згарище розбитими пляшками, не як там відпочивати, так? Ну, десь можна свою свідомість прикласти і прибрати, але ж це не оцінить та людина, яка насмітила, вона ще раз це зробить. Тому церква закликає таку розвивати екологічну культуру людини. Церква, органи державної влади можуть лише закликати берегти та охороняти навколишнє середовище. Але врешті своє ставлення до природи людина формує самостійно. Так само і несе відповідальність за свої вчинки, як перед суспільством, так і перед Богом.